Андрій Степанов, учасник АТО до місцевого центру безоплатної правової допомоги в Ужгороді, вперше звернувся у 2015 році після отримання статусу інваліда війни. І так як це виникли всі питання в тому, що які отримали пільги, наприклад, з цим зміною статусу, які ми маємо, ну, якісь пільги в санаторному лікуванні чи в лікуванні в загальному. Ми, як учасники бойових дій, можемо отримати земельні наділи для ведення як сільськогосподарської діяльності, а також отримати під індивідуальне будівництво. Тобто це прийшлось і в такому. Були, звичайно, і особисті, ну, в принципі, питання це зв'язані як із пенсійним фондом, так і з особистим життям. У місцевих центрах кожна людина може отримати первинну правову допомогу адвоката. Її проконсультують із цивільних та адміністративних питань. Вторинну допомогу надають не всім. Вторинна – це коли вже особі безпосередньо потрібна допомога представлення її інтересів. Це може бути тільки малозабезпечена особа. Право мають внутрішньо переміщені особи, всі діти, також їхні опікуни, якщо вони звертаються в їхніх інтересах, це мають право учасники бойових дій. Також особи, які зазнали домашнього насильства. За словами Лариси Фучко, до регіонального центру можуть звертатися правоохоронці та затримані або їхні родичі. Там діє цілодобовий відділ із прийому повідомлень, де працюють позмінно 4 людини. Один із них – старший інструктор Сергій Клименко. Під час чергування ми приймаємо повідомлення від правоохоронних органів Закарпатської області про затримання осіб або в кримінальному правопорушення або в адміністративному правопорушенні. І на протязі одної години ми повинні викликати адвоката на місце затримання. Це фіксується належним чином як в комп'ютерному обліку, так і в паперовому. У таких центрах надання безоплатної правової допомоги, каже юрист Василь Попович, є і переваги, і недоліки. Характеризуючи такі центри, воно є дуже позитивно, оскільки воно сприяє утвердженню реалізації прав людини і громадянина від свавілля правоохоронних органів. Відповідно, в будь-яких позиціях може бути деякий, скажімо, негатив, то це вже виключно людського фактору. Десь працівники чи окремі адвокати можуть через певні обставини надати кваліфіковану допомогу або, відповідно, інші аспекти. Загалом, за 8 років роботи регіонального центру на Закарпатті адвокати одержали, за словами заступниці директора, майже 20 тисяч доручень. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.